президент України Володимир Зеленський відхилив візит Антоніо Гутеріша до України через. Участь генсека у саміті БРІКС, який відбувається на території Росії, про це повідомляють за посиланням на АФП. на саміті БРІКС, організованому Росією в Казані, гутеріш 24 жовтня, закликав до справедливого світу мироточніше в Україні, та у своїй промові перед Володимиром Путіним покласти край більш ніж дворічній війні. Однак його участь у зустрічі 20 світових лідерів, включаючи голову КНР Сідіньпіна та прем'єр-міністра Індії Нарандру Моді, найбільше дипломати Тичний захід у Росії з того часу, як Путін вторгся в Україну в лютому 22-го року, викликав гнів у Києві. Високопоставлене джерело в адміністрації президента України зазначило, цитую, що після Казані Гутеріш хотів приїхати в Україну, але президент не підтвердив його візит. Тому Гутеріша тут не буде, зокрема через приниження здорового глузду та міжнародного права. Казані у ході переговорів із Путіним у Казані Гутеріш знову заявив, що російське вторгнення в Україну є порушенням статуту ООН та міжнародного права. Ідеться у заяві ООН. І напередодні двосторонніх переговорів МЗС України розкритикувало рішення Гутеріша відвідати Казань і вказав на те, що він не був присутній на мирному саміті, організованому Україною у Швейцарії у червні, і це. Неправильний вибір, який не сприяє справі миру, він лише завдає шкоди репутації організації Об'єднаних Націй. Ідеться у заяві. І Зеленський назвав дати, коли перші військові КНДР опиняться в зонах боїв. Російська Федерація залучить перших військових Корейської Народної Демократичної Республіки до зони бойових дій вже з 27 по 28 жовтня. Це Є очевидний ескалаційний крок з боку країни окупанта. Про це повідомляє з посиланням на телеграм-канал президента України. Володимира Зеленського щодо ситуації на фронті, то за словами президента, сьогодні, 25 жовтня, він вислухав доповідь головнокомандувача збройних сил України Олександра Сирського. Особлива увага приділялася Покровському, Курахівському, Лиманському напрямках. Ситуація у Донецькій області залишається важкою, але українські воїни продовжують утримувати позиції та робити усе можливе. Для знищення ворога на Донеччині важко, але наші бойові бригади тримають позиції та роблять усе можливе для знищення окупанта. Щодо ситуації в Курській області, то окрему увагу було приділено саме цій території Курській області. Наразі реалізовуються усі поставлені завдання. Зокрема, буферна зона на російській території убезпечує Україні від спроб окупанта розширити війну на сході. Щодо залучення війська НДР до війни проти України, то президент заявив, цитую, доповів пансирський також щодо залучення Росією військових з північної Кореї. За інформацією розвідки дійсно вже 27-го, 28 -го жовтня, перші північно-корейські військові будуть застосовані Росією в зонах бойових дій. Це очевидний ескалаційний крок Росії, який має значення на відміну від усієї тієї дезінформації, якої багато звучало в Казані цими днями. Зеленський додав, що світ повинен чітко бачити, що Росія насправді бажає продовження війни, у зв'язку з чим реакція міжнародних партнерів повинна бути сильною та принциповою. Фактичне залучення Північної Кореї до бойових дій повинно отримати відповідь у вигляді незаплющених очей та розгублених коментарів, а відчутного тиску як на Москву, так і на Пхеньян заради дотримання статуту ООН і покарання за ескалацію. Пентагон назвав відправку військ КНДР на війну проти України відчаєм Росії. Участь військ КНДР у війні проти України підкреслює відчай Росії. Це вплине на союзників в Європі та індотихоокеанському регіоні. Про це повідомляє заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг під час брифінгу. Вона повторила, що США відомо про відправку близько трьох тисяч солдатів КНДР до Росії. Але Пентагон не знає, що вони там роблять, як заявила речниця Міноборони США. Якщо солдати Північної Кореї вступлять у бій, це свідчитиме про те, що російський диктатор Володимир Путін не досяг своїх стратегічних цілей на полі бою. За її словами, якщо війська КНДР доєднаються до війни проти України, це дестабілізує індотихоокеанський регіон. І звісно, це вплине на наших союзників, чи то в Європі, чи в Індотихоокеанському регіоні, зокрема на Республіку Корея. Якщо це так, що солдати КНДР вступають у бій, вони будуть співучасниками війни з Росією. І це дуже серйозне питання, це також підкреслює відчай Росії. Водночас у Пентагоні відмовилося коментувати, чи вдадуться Сполучені Штати Америки до прямих військових дій, якщо Війська КНДР вступлять у війну в Україні. Речниця додала цитую: я не можу йти шляхом гіпотез, тому що наразі що саме війська КНДР роблять у Росії, ще слід з'ясувати. Також вочевидь, окупантам не подобається, що їм на допомогу. В Курську область перекинули північно-корейських солдатів, тому що росіяни висловлюють своє невдоволення. Про це повідомляю з посиланням на перехоплення, яке оприлюднило головне управління розвідки Міноборони України. І окупант у розмові зі своїм командиром обурюється, що йому. Наказали забезпечити північнокорейських військових, які прибули до Курської області дефіцитною бронетехнікою. І дійсно явне помітне вороже ставлення до новоприбулих, так би мовити, союзників в лапках. І процитую, що заявив окупант своєму командиру. Коротко, я його мова про того, хто віддав наказ про техніку для солдатів КНДР, хочу вбити сьогодні. Так, після корейців можна, ось такі міжособиці вже відбуваються. Всередині країни агресорки Росії між російськими окупантами та північно-корейськими солдатами, і вочевидь таких ситуацій буде більшати.